Для того, аби попередити спалах коронавірусу на Закарпатті, одним з заходів стало скасування руху громадського транспорту. І відразу ж постало питання, як потрапити на роботу медичним працівникам, адже автомобілі є не у всіх. У великих містах відгукнулися служби таксі, в багатьох населених пунктах стартував флешмоб «Підвези медика», де всіх небайдужих закликають власним транспортом доставити лікаря на роботу. На Виноградівщині ж їх вирішив підтримати центр з обслуговування закладів освіти. Рішенням сесії Виноградівської районної ради було прийнято рішення щодо забезпечення довозу, і ця функція переклалася, цю функцію буде здійснювати центр з обслуговування закладів освіти, буде здійснювати довіз медиків як первинної ланки, так і центральної районної лікарні. Транспорту потребувало більше 300 медиків. Центральна районна лікарня 332 медпрацівника. І є ще медпрацівники, які добираються теж із району в місце. Це медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги. Таких у нас є 18 чоловік, і всім їм буде організовано транспортування. Враховуючи кількість медиків, які потребували транспорту та географію їхнього проживання, було розроблено кілька маршрутів. Ми маємо 6 маршрутів. В основному вони будуть охоплювати найближчі села. Це Олешник, Дротинці, Підвиноградів, Вилок, Онік, Кам'яти, Широке, Копання і Королівський Кущ, так само Черна Виряця, Новоселиця. Розвозка медичних працівників буде проводитись двічі на день – зранку та ввечері. Водії автобусів кажуть, що кожен закріплений на своєму маршруті, графік вже відомий. Новий маршрут буде здійснюватися з Олешника під Виноградово і Виноградову центральну лікарню. Підвозити медиків. Медиків повідомили, в 7:30 виїзд з Олешника. У центрі з обслуговування закладів освіти запевнили, що автобуси в розпорядженні медиків до завершення обмежувальних дій в районі.